Підписання меморандуму вже відбувається. Так, ми сьогодні підписуємо меморандум з IT-сервісом, з частиною нашого IT-кластера, який в Хмельницькому вже кілька років існує. Але головне тут – це навчання, це школа молодого підприємства. Навіть сьогодні під час відкриття у нас буде так само один з тренінгів. Свою роботу розпочав iHub. Він розташований в одному із торгівельних центрів Хмельницького. 1,5 мільйона гривень на його відкриття у вигляді гранту виділив Європейський Союз. Також понад 200 тисяч дофінансували із міського бюджету. Фактично це навчання бізнесу, ведення бізнесу, маркетинг, стратегії і так далі. Ну, але головне – це не якийсь навчальний центр, да? Це, умовно кажучи, хаб. Це місце громадської активності, де людина може себе прийти і реалізувати. Загалом у Хмельницькому в IT-кластер об'єдналися 13 компаній. З'явився простір, де можна зустрічатися, де можна проводити якісь заходи, бо бувало, коли ми проводили заходи, то немає місця, то немає можливості, то ще якісь інші речі. І була трохи проблема. Тобто IT-хаб, ну, одним із питань вирішує цю проблему. Це те місце, де можна збиратися. Також на відкритті iHub-у презентували віртуальну платформу. Там зібрана уся інформація про міста-побратими. Ми плануємо зробити такий центр, да, ну, раз вже є приміщення, щоб і підтримка була стартапів, бо там може бути і матеріальна дивлячиська ідея, а в принципі там розвиток ідей, напрямок, куди їм рухатись, над чим працювати і тому подібні речі. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.